Повертаємося в студію для того, щоб далі говорити про новий світовий порядок. Володимир Огриско, міністр закордонних справ України в 7-9 роках, зараз керівник Центру дослідження Росії. Це точно. Як ви її досліджуєте? Ви знаєте, дуже цікаво, ми її досліджуємо і зрозуміли, що цього не робили впродовж останніх 25 років, так точно. Бо після того, як Радянський Союз розвалився, на Заході просто настільки зраділи, що забули, що Росію треба таки вивчати. І 20 років мріяли про нездійсненне. Про демократичну Росію. Про демократичну Росію, що вона буде такою просто пухнастою, білою, що вона буде частиною демократичного світу. І інтегрували. Інтегрувалися, давали туди мільярди доларів, програми різноманітні запроваджували, навчали людей у себе в університетах, потім їх відправили назад в Росію. І у підсумку отримали те, що отримали. Тому що отримали величезну хвилю еміграції. І отримали великий головний біль, пане Романе, тому що вони тепер не знають, що з нею робити. І от якраз, а ми знаємо хіба, що з нею робити. Так от, розумієте, якраз для того, щоб попробувати дізнатися, ми і заснували Центр дослідження Росії, і зараз намагаємося, бодай, почати процес системного вивчення. Бо я вам скажу, звичайно, що є на Заході люди, які ті чи інші аспекти так десь беруть. Але от таких от центрів, які б зосередилися виключно на Росії, таких практично немає. Тому от ми цю прогалину хочемо заповнити і тут у нас в Україні. І разом з тим налагодити контакти з зовнішнім світом, з тими, хто справді цим цікавиться, для того, щоб просто бути корисними. Ми даємо ту інформацію, яка, я думаю, і нашим західним партнерам не зайва. Дивіться, тут питання ж порядку денного, новий світовий порядок. От попередні гості в студії сказали, що та, він буде, він складеться. А ви як дипломат можете підтвердити або спростувати? Він складатиметься в якийсь спосіб? Ви знаєте, я, на жаль, не чув повної передачі, тільки от останні кілька буквально хвилин. Ви знаєте, я думаю, що він буде справді новим. Бо той, який є сьогодні, він себе, на превеликий жаль, вичерпав. Розумієте, жоден з міжнародних механізмів після того, що відбулося після агресії Росії, він не функціонує. Ну, правильно. Ми говоримо про порушення Хельсінки, правильно? Ми говоримо про взагалі порушення статуту ООН. Ми говоримо про все, про те, що війна робиться в такий спосіб, в який вона робиться. І, знаєте, тут цікавою є промова Володимира Філіпчука в Варшаві. Просто ви як колега дипломата може зрозуміти, я нічого не зрозумів, чесно кажучи, тому що він говорив про те, що для Росії треба пропонувати той порядок денний, там, де щось буде її задовільняти. Не можна сказати, все, Росія, ти не з нами, ти погана, треба сказати, ти будеш з нами, ми дамо тобі знову все, що ти захочеш, але зроби ось це і ось це, і ми будемо з собою дружити. Василь Філіпчук справді дипломат, який пропрацював дуже багато років в нашій місії при Європейському Союзі, досвідчений дипломат. Зараз він так само дивиться на ці проблеми з точки зору європейців. І, можливо, це до певної міри визначає тональність його виступів. Безумовно, європейці хочуть мати бізнес в Росії. Це аксіома, це очевидно. Але так само європейці не хочуть, щоб по тих принципах, на яких вони самозаснувалися, були знищені. І отже, одних дилема. Що робити? Рахувати гроші? Чи все-таки казати ні? Ви знаєте, отут воно все-таки те, через що ми не можемо переступити. І оце буде їх до певної міри зараз розривати. Наша мета, мені здається, полягає лише в тому, щоб максимально сприяти тому, щоб ця єдність європейська збереглася, щоб все-таки для них ціннісні речі були значно вищими, ніж бізнесові, щоб була трансатлантична солідарність, щоб не було того, що, а в Європі це ж на кожному кроці, коли кажуть, американці роблять помилки, а ми за них платимо. Розумієте, це підриває вже натівську ідеологію північно-атлантичного безпекового простору. Це теж дуже небезпечно. Отже, ми зацікавлені в тому, щоб і Європа була єдиною, і оцей натівський північно-атлантичний простір був
єдиним цілим. От тоді у нас є шанс до цього всього простору приєднатися. Якщо ми тільки побачимо, що одна країна в Європейському скаже, ви знаєте, досить нам цією Україною мучитися, давайте ми будемо робити business as usual, як це робилося після Грузії, скажімо. І от тоді буде справді крах, от тоді от буде оцей новий, тільки старий світовий порядок, порядок джунглів. Ну, тоді, тобто, бізнес, як зазвичай, ну, це ж, ну, з іншої точки зору, унеможливить нормалізацію, тому що апетит нікуди не пропадає от, у Російської Федерації. Звичайно. І тоді вже, ну, якщо Україну можна здати, то, ну, тоді може бути повторення там того самого поділу Європи, як Сталіним і Гітлером. Я вже згадував, що абсолютно. Німці і французів дуже бісять, коли ти згадуєш про Мюнхен. Пане Романе, знаєте... Ні, тут такого не може бути. Часи помінялися. Не треба цих історичних аналогій. І так далі, і тому подібне. Пане Романе, ми якраз от ви давали синхрон трохи з нашої конференції сьогоднішньої. І от там був колишній міністр оборони Австрії, пан Вернер Фасельабенд. Так от він сказав, що, знаєте, якщо Україна буде здана, це створить прецедент, який зламає весь теперішній світовий устрій. Справді. Хто скаже якійсь країні, ну він так прозоро натякав на одну велику країну там от біля вас на сході, що вона не може, скажімо, десь якось взяти і на півночі щось взяти собі. Ну, які проблеми? Тобто, якщо можна комусь взяти тут, то нам можна взяти там. Ну і пішло-поїхало. Це та ланцюгова реакція, яка зламає все. Тому сьогодні справді стоїть питання про новий порядок. Але ви знаєте, мені здається, що він буде дуже цивілізаційним. Він не може бути... Тобто тривалим ви маєте на увазі? Ні, я думаю, що він просто буде побудований на інших засадах. От те, що зараз ми маємо в ООН, це прекрасно. Всі підписалися під красивим документом, але ніхто не хоче його виконувати. Вірніше, кожен його читає по-своєму. І там є для цього всі підстави. Там його можна почитати зліва направо, а потім справа наліво, і кожен буде правий. Один каже, що це боротьба, скажімо, там, за самовизначення народів, а інший каже, ні, принцип територіальної цілісності. І таких речей, які там зафіксовані, є доволі багато. Але був консенсус в тому, що всі принципи збалансовані. Не можна витягти одну цеглинку і сказати, що так і було. Ні, все це в комплексі, це будинок. Росія сьогодні каже, ні, хочу як в меню в ресторані. От мені подобається з 10 страв одну, от я її взяла. І вважаю, що це правильно. А ми кажемо, дорогі, це системний підхід, це системна... Не можна обирати бізнес, це бізнес-ланч. Абсолютно. Там вам сказали перше, друге і компот. От. І давайте в цьому і рухатися. Росія це відкидає, а це ламає всю систему. Тому, якщо йти за логікою, якщо Росію не вдасться, так би мовити... Переборкати, я не знаю. Ну, зараз хочуть умовити. Ну, це нереально за визначенням. Ну, тоді доведеться... Це, власне, те саме, що говорив Володимир Філіпчук, умовити, даючи щось, що? Оце сирійське питання, це Росія... Ну, це ілюзія. Тут, в даному випадку, Василь Філіпчук сильно, як і деякі європейці, помиляються. Тому що вони думають, що Росію можна чимось задобрити. Ну, це логіка позавчорашнього дня. Гітлера не можна було задобрити тим, що йому віддали Судети. Він пішов далі. Росія мало чим відрізняється за ідеологією, за своїми, так би мовити, інтелектуальними посилами від того, що ми бачили перед початком Другої світової війни. Її не можна задобрити. Це не входить в концепцію російської зовнішньої політики. Вона повинна постійно... Якщо не задобрити, тоді як? Тоді виходить мова тільки сили? Ні, або... мова, пане Романе, мова санкцій. Росія економічно не те, що не здатна на контрдії. От дивіться, що зараз відбувається на ринку нафти і яким чином це впливає на Росію. Вже пішли сценарії 30, 32, 25 доларів за барель нафти. Економісти і люди, які цим займаються серйозно, кажуть, це дозволить Росії використовувати свої накопичені запаси ще максимум рік-півтора.
Після цього російська економіка припиняє функціонувати. Як можна при припиненій економіці мати збройні сили, мати здатність їх використовувати і так далі? Це неможливо. Отже, економічно Росію можна поставити на ноги дуже швидко. Недавно один американський політичний діяч сказав, що якщо брати шкалу в 10 пунктів, то сьогодні США тільки 3 пункти застосовує як економічні санкції. Попереду ще 7. Уявіть собі, що буде з Росією, якщо, скажімо, завтра буде 5, а потім буде 8, а потім буде 10. Через півроку з Росії економічно нічого не залишиться. Чекайте, у нас Донбас нікуди не дівається, Крим так само є в порядку денному. Безумовно. Але війною ми їх не звільнимо, це очевидно. На це ніхто не піде. А якщо Росія зрозуміє, що це оцей чемодан без ручки, то вона просто-напросто звідти відступить. Суто економічно, з тих обставин, що вона просто не зможе дати раду цим територіям. Ну, може, ви тоді розшифруєте те, що відбулося сьогодні? Інформація про те, що в так званій ЛНР і ДНР, ну, в принципі, звідти викидають міжнародні гуманітарні організації, там Червоний Хрест і так далі. Тобто, щоб зайвих очей не було. Це ще може бути пов'язано. Насувається просто елементарна гуманітарна катастрофа справді по повній формі. Тобто не хочуть свідків тих жахів, які от зараз на порядку денному. Я думаю, що це просто, ну, до певної міри адекватна, якщо це так можна називати, з їхнього боку реакція на те, що буде відбуватися далі. Бо Росія відмовляється, з нашого боку ущільнюється кордон і контрабанда не поступає. Таким чином почнуться голодні бунти, про це треба говорити абсолютно щиро. Там з Росією кордон відкритий. Так от, добре, ну там гуманітарні ці так звані конвої привозять в основному, правда, не продукцію, а озброєння, а їм ситий не будеш. Тому я думаю, що це і йдеться про погіршення, реальне погіршення гуманітарної ситуації, і ніхто не хоче мати там зайві очі. Але це ж зовсім не вирішує саму проблему. Тому я так думаю, що такі люди, ну, навіть за тих обставин, які вони мають сьогодні в цих окупованих територіях, в якийсь момент скажуть досить. І в контексті все ж таки сирійського ключа, нібито до ключ до всіх дверей в виконанні Іларіонова, те, що він сказав, що тут Путін переможцем виглядає, але все ж таки лишається не те, що інтригою, загадкою, про що буде говорити Путін з Обамою. Які мотиви Обами зустрітися з Путіним на прохання російської сторони? Ви знаєте, що мені здається? Ну, я знаю пана Ларіонова, хоча не настільки добре, щоб, як кажуть, казати, що він думає і що він говорить. Але, ви знаєте, співставляючи от протягом останніх півтора-двох років його прогнози з реаліями, можна зробити висновок, що вони, як кажуть, ну не б'ють. Тобто прогнозується одне, очікується інше, і маємо результат інший. Тому я би не став би брати це як, знаєте, якийсь певний камертон і відправну точку для аналізу. В Сирії відбувається дуже зрозуміла з точки зору Росії ситуація. Росія хоче підмінити свою спробу залишити при владі маріонетку Асада боротьбою з міжнародним тероризмом. І ви знаєте, я вам скажу чесно, мені здається, що головний адресат всіх тих речей, про які ми сьогодні говоримо відносно Сирії, насправді не Обама, насправді не Західний світ, а знову ж таки внутрішній російський інформаційний споживач. Їм треба знову показати, що поїхав Путін в Нью-Йорк, провів переможну розмову з Обамою, розказав, що треба боротися от з сирійським тероризмом, але при цьому зберіг нашого вірного друга і партнера, президента Асада. Дивіться, оце там же ситуація не така проста. Очевидно, що вона не є простою. Ну, тобто геть зовсім, якщо тут брати по легенді, як ви розумієте, я можу пояснити, так, це не наша графіка. Так. Червоне – це от ті, хто підтримує Асада, тобто це проурядове. Зеленим – це повстанці. Сіре, а оце жовте – це курди. А от сіре – це іділ. Так. І тут виглядає взагалі якось дивно. Ну, що може зробити Росія? Реально, то Іларіонов каже, що союзники будуть зі Сполученими Штатами в перемозі над ІДІЛ.
Але ж нікуди не дівається конфлікт поміж повстанцями і очевидно. Нас. І, пане Романе, насправді, от бачите, тут є таке містечко Тартус. Там є російська, ну, не військова база в прямому розумінні цього слова, а база для технічного обслуговування кораблів. Тобто сюди заходять для того, щоб дозаправитися пальним там і так далі, так далі. Але це дуже... все створено ще так, з Радянського Союзу. Радянського Союзу, так, абсолютно правильно. Але це стратегічна точка, бо це єдина точка для Росії на Середземному морі. Що зараз робить Путін? Каже, шановний дорогий друг президент Асад, я тебе буду захищати, але ти мені дозволиш а. розбудувати цю базу до нормальної військово-морської бази, б. побудувати кілька аеропортів, з яких ми будемо тебе захищати. А насправді він тут робить... В Латакії ж є аеропорт, якраз про нього. Звичайно. Так от ж якраз він там і збирається його довести до пуття, щоб це була вже не військово-морська, а авіаційна база. Бо так само очевидно, що це дуже серйозно може вплинути на ситуацію. І от тоді, коли ми це зробимо, ми тобі будемо допомагати боротися а. з повстанцями, б. з Ісламською державою. І американцям це хочуть продати як боротьбу саме з тероризмом. Хоча насправді йдеться про те, щоб закріпитися от на цій ще поки що контрольованій Асадом території. От Росія там... любить такі от смужечки мати десь завжди. Де Придністров'я, як Донбас. Ну, сьогодні хтось підійшов, каже, що Донбас? Кажу, ні, це Сирія. Ні, ну правда, я не жартую. Ну, схоже так. Але ви знаєте, це от мислення, от мені щось весь час все повертається до 80-х років минулого століття. От ті ж самі абсолютно неадекватні зовнішньополітичні ідеї. Ну, тоді мали Афганістан, зараз маємо агресію в Україні, зараз маємо Сирію, завтра буде щось іще. Тобто режим не розуміє, що такою політикою він себе просто-напросто штовхає в безвихідь. Це, знаєте, той самий Титанік, який з розмаху зараз може врізатися в айсберг. Чи це не розуміють в Москві, чи вони не хочуть цього бачити. Бо, знову таки, економічні розкладки кажуть, що ну, оцей запас жиру тане, як лід на сонці. Справді. Але дуже добре розуміють в Європі і кажуть, що потрібно, щоб не було колапсу в Росії, незважаючи на агресію, тому що це дуже чому? Небезпечно. А знаєте чому? Тому що немає стратегії відносин з цією країною, немає моделі розвитку в разі якщо. Так от, якби... про це теж доводилося чути неодноразово. Правильно. Так от, якраз, до речі, ми однією з своїх цілей якраз і намагаємося дати варіанти розвитку в разі якщо. Це важко, це непроста робота, це справді серйозна і глибока аналітика, але коли ж треба починати? Тому, скажу вам відверто, я не розумію, чесно кажучи, от з точки зору здорового глузду, те, що сьогодні робить Російська Федерація в своїй зовнішній політиці. Це неадекватні речі. Вихід, який може бути просто елементарно. Я, ви знаєте, вихід, мені здається... У вас рецепту немає, я так розумію. Є. Ну, який тоді? Скажіть. Простий. Ви знаєте, як завжди, все геніально десь прямує до такої звичайної простоти. Росії просто треба чітко і ясно повідомити коридори її можливостей. І він може бути цілком, так би мовити, нормальним і пристойним. Тобто Росії пропонується в разі... що ви починаєте повертатися до нормального міжнародного спілкування, виводити свої війська з Донбасу, Криму, припиняєте підтримувати насправді терористичні і автократичні режими. Ми повертаємося до того самого нормального business as usual, коли ми з вами торгуємо, цілуємося, обнімаємося і працюємо нормально. В разі, якщо цього не відбувається, у вас є просто вихід. Дивіться, до такого-то числа не зробили такі-то санкції, до такого-то такі-то санкції. В кінці у вас результат, який дорівнює нулю. Ви повинні просто вибрати, який з двох варіантів вам більш прийнятний. Чесно, спокійно, прозоро. І ніхто не скаже, що під столом хтось про щось домовляється. Це нормальна, жорстка, але дипломатія. Те, що ми зараз чуємо, це давайте ми їм запропонуємо, щоб вони, можливо, цим заспокоїлися, ну, це дипломатія відступу. Дипломатія підстьобування агресора до нової агресії. Я просто важко уявляю, як логіку зрозуміють, і вона почне втілюватися в життя після того, що говорить на Радбезі ООН Чуркін. Розумієте? Хто такий Чуркін? Це представник Росії в ООН.
Розумієте? Або те, що говорить Лавров, міністр закордонних справ Росії. Риторика і лексика. Я з жахом дивлюся на заголовки оцих от всіх інтернет і не інтернет-ЗМІ, там, де, ну, я пригадую, просто перепрошую за лексику, але московський комсомолець пише, що в них тепер є фішка, що Яценюка в школі називали пісюн. Ну, це правда, це заголовок в газеті «Московський комсомолець». А сьогодні ще, от, я забув, де правда, пишуть, що от, а Порошенка в школі називали, хто? Ні, не Яценюка, Порошенка в школі називали П'єро. Це для них дуже важливо, як називали в школі. Мені цікаво, як в школі називали Путіна в такому випадку. І ще гірше, боюся дізнатися гірку правду, як називали Медведєва. Пане Романе, ну це, розумієте, це якраз стан тієї загальної деградації, з яким зараз стикається російське суспільство. Але трагедія в тому, що вона цього не хоче зрозуміти. Розумієте, ми з вами вже починаємо просто так кепкувати і просто навіть показувати десь в районі скроні, що там вже, мабуть, щось не так. А люди це сприймають за абсолютно нормальну дійсність. Повторюю ще раз, це дуже нагадує останні роки перед почившим в Бозі Совєтському Союзі. Як і ви, пам'ятаю, як це сталося. От, тому... Але тоді це сталося без крові, практично, в мирний спосіб, розійшлися. Тому що там була команда, яка неспроможна. Ви знаєте, навіть найпалкіші прихильники розвалу СРСР, навіть ще за 2 роки до того, як це сталося, слабо вірили в те, що це відбудеться так швидко. Тобто оцей картковий будиночок, який не стоїть насправді на фундаменті, а тримається на, так мовити, штиках або на чомусь штучному, він швидко падає. Тому ми можемо бути свідками того, що так само може зараз швидко впасти те, що називається потужною російською системою, яка начебто є і сильною, і монолітною, і так далі. От якраз через це дуже важливо, мені здається, справді глибоко вивчати все, що є в Росії. І політичний устрій, і те, що відбувається в самих регіонах російських, і те, що відбувається в так званій російській інтелігенції, і те, що відбувається в силових структурах, бо це все в цілому і дасть можливість зробити, бодай, якийсь прогноз і допоможе в прийнятті правильних політичних рішень. Поки що, я з вами повністю погоджуюся, нема бачення ні у нас, ні на Заході, а що ж робити з цією Росією. От є пропозиції, про які ви говорите, давайте закриємо очі, давайте повернемося до бізнесу, давайте не будемо її провокувати, давайте будемо мовчати. Це шлях в нікуди. Це повторення того, що буде. Закрити очі, знаєте, це швидше хештег зрада, розумієте, є такі, що нас зрадили, нас зливають. Але ті події, які відбулися, про які ми сьогодні вже згадували, цей візит генсека НАТО до України, участь в Радбезі. Так. Тобто країна не член НАТО, Україна, запрошує на Раду національної безпеки і оборони очільника військового політичного блоку. Це ми вступили в НАТО вже? Пане Романе, знаєте, скажу вам чесно, що справді однією з ключових проблем, які до останнього часу були у відносинах між Україною і НАТО, було питання довіри. Не технічних стандартів, не озброєнь, а довіри. Тому що в НАТО вже втомилися розуміти, а що ж хочуть українці? Вони спочатку вступають в НАТО, приймають державні програми, підписують листи, кажуть, що ось-ось. Потім кажуть, що ми вже позаблокові. Зараз 64% підтримують вступ. Ні, ну це ж добре, це ви говорите про громадськість, а я говорю про, так мовити, політичний клас. Ну, а тоді максимум було 30. Добре, але от зараз нарешті і політичний клас уже начебто визначився. Додавши до цього і підтримку громадськості, так само ми можемо вийти на те, що нам нарешті НАТО почне довіряти. І те, що ми зараз запросили його на засідання РНБО, це дуже добре. Це вже з нашого боку демонстрація того, що ми справді переходимо на іншу, так би мовити, орбіту, коли ми хоч поки що різні і несумісні, але вже починаємо один одному довіряти. От би, якби ще ми зробили кілька кроків в цьому напрямку практичних, наприклад, призначили окремого посла при НАТО,
У нас його досі немає. У нас був послом в Брюсселі, в Бельгії, і паралельно при НАТО. Це низький рівень, треба мати більше. Якщо ми зараз призначимо, скажімо, віце-прем'єр-міністра з питань євроатлантичної інтеграції, який буде щоденно працювати над тим, щоб кожне міністерство виконувало свою роботу, буде це контролювати, буде це стимулювати і так далі, і так далі. Якщо ми почнемо реально працювати над тим, щоб наш військово-промисловий комплекс перейшов на нормальні рейки, щоб він взяв ноу-хау, якого нам десь не вистачає, з того самого заходу, щоб ми почали виробляти озброєння у себе, а не бігати по світу і просити, дайте нам, пожалуйста, те чи це. Тобто, розумієте, ми можемо зараз за дуже короткий термін часу, якщо працювати серйозно, дуже швидко підійти до тих стандартів, про які ми говоримо. З іншого боку, у нас є дуже великий потенціал, якого немає в НАТО. Сьогодні українська армія єдина, яка має бойовий досвід на російському фронті. Це величезний капітал, якого нема ні в кого. І просування України або цей діалог з НАТО говорить тепер нам устами видання «Лента.ру», та бійці ДНР зачистять Донбас в ответ на підготовку Києва к вступлению в НАТО. Ну, тобто це істерика, така от нервова реакція на те, що Романе, це, власне, те, чого дуже сильно хотіли в Москві вже багато-багато десятиліть. Коли ми говорили, що ми підступаємо до НАТО, казали, да ні, це не можна, це погано. Тепер вони мають просто своїх глашатаю в Донецьку і на частині Луганщини, які будуть про це говорити щоразу. Тобто це чергова страшилка, якою нас знову намагаються зупинити, щоб не йти в НАТО. Але якщо ми будемо на це реагувати, ми там ніколи не будемо. Ми повинні для себе приймати дуже серйозні політичні рішення і намагатися зробити так, щоб ми їх виконували. Насправді нічого надзвичайного немає. Ми повинні просто-напросто зрозуміти свій алгоритм дій і спокійно йти цим шляхом. Не повертаючись наліво чи направо і дивлячись, ага, в Москві там це схвалили чи не схвалили. Це не шлях. Я просто констатую, що є реакція вже, і вона... І вона буде. Власне, вона буде ще жорсткішою. Вона транслювана через цих людей. І сьогодні Україна нарешті, уряд ухвалив рішення про припинення авіасполучення авіакомпаніями Аерофлот Трансаер в Україну. Ну, зайти на сайт Борисполя, будь ласка, ви тут побачите все одно Москва. Москва, Шереметьєво, Домодєдово, будь ласка, рейси очікуються, і вони будуть, тому що обмеження вступлять в дію, да, як з'ясувалося, 25 жовтня. Через місяць, одним словом. Ну, ви знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Тобто я виходжу саме з такого принципу, хоча скажу вам відверто, що ці речі можна було приймати ще рік тому назад. Ну, дивіться, у нас авіасполучення тоді ніякого не буде. Це треба розуміти, бо Росія... Ну, це завжди є дзеркальне. Тобто МАУ в Москву не літатиме. Так. Жодна українська авіакомпанія не полетить в Москву. Тобто літаком з Києва до Москви вже полетіти не можна буде. З 25 жовтня. Так. А потяги далі йдуть. Ви знаєте, можливо, потім час прийде до потягів. Тобто, ну, як на мене, то треба було б це зробити давно і відразу. Ми ріжемо цей хвостик, знаєте, по одному сантиметру раз на місяць. Тому можливо, на щось сподіваються. Тому це розтягується просто в часі. Можливо, хтось на щось сподівається, я не знаю. І таке, можливо, вам відомо. Так само невідомо, але це щонайменше доволі виглядає для мене дивним, тому що, ну, я не пам'ятаю, може, ви нагадаєте, щоб, скажімо, там з Берліна в Москву під час війни літали літаки чи навпаки. Правда? От, так само ми повинні дуже чітко і ясно... Так само з Лондона на Берлін. Так само, так, не літали. От, тому тут ми повинні чітко казати, чи це війна, чи це торгівля, чи це серйозно, чи це так собі. От, я не розумію досі, як ми маємо дипломатичні відносини в повному обсязі. Розумієте, є мільйон можливостей. Ну, якщо вже не хочемо ми припинити всі відносини як такі, можна ж понизити рівень дипломатичних відносин до рівня консульських. Тобто політична частина прибирається, залишаються справді там один-двоє консулів, які, ну, виконують якісь уже зовсім такі необхідні гуманітарні функції, які потрібні для того, щоб громадяни не страждали. Але я вам скажу чесно, розмови про те, що, мовляв, це допомагає нашим громадянам в Росії, це ж фільчина грамота. Скільки у нас зараз людей затримано в російських в'язницях, скільки людей чекають на суди,
І хіба ми можемо сьогодні говорити про те, що консули можуть, бодай, у якийсь спосіб допомогти цим людям? Безумовно, що ні. Тому тут, знаєте, мене хвилює те, що ми починаємо гібридно жити. От нам зараз кажуть, що у нас гібридна війна, а у нас гібридне життя насправді наступає. І це дуже погано, тому що воно розмиває береги і справді дуже часто незрозуміло взагалі, в якому світі ми живемо. І це, власне, те, що хоче Москва. Дякую вам за участь у програмі нашій.